У Київському інституті інтелектуальної власності і права Національного університету Одеської юридичної академії відбулося свято, приурочене до початку навчального року і посвячення першокурсників у студенти. Благословив весь колектив університету на новий навчальний рік митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Я хочу всіх сьогодні привітати. Ваши оплески. Я благодарен студентам, я благодарен родителям, которые избрали именно наше высшее учебное заведение. Я благодарен вам всем, что вы сегодня стоите здесь у нас на территории нашего высшего учебного заведения. Я знаю, что здесь находятся и студенты из Ивано-Франковска, из Тернополя, из Львова, из Киева, из со всех уголков нашей страны. Это здорово, что мы сегодня собрались здесь вместе. Ваше блаженство, еще раз хочу вас поблагодарить, что вы находитесь сегодня с нами, со студентами, с преподавателями, с сотрудниками, с гостями. И для нас это настоящий праздник. Спасибо вам большое за ваш приход сюда. Сегодня день, когда начинается навчання в этом высшем учебном закладе в Институте интеллектуальной власності и права Одеської юридичної академії. Це великий день для багатьох студентів, які вперше вступили в це подвір'я, в це приміщення, яке для них стане на якийсь період домом. Традиційно президент університету відзначив високі досягнення студентів та вручив їм символічний студентський квиток. Цей рік, не дивлячись на всі труднощі, пов'язані з пандемією і економічною кризою, для Київського інституту інтелектуальної власності і права особливий. Навчальний заклад поповнили більше тисячі студентів. Рекордна кількість за всі роки існування інституту, і це при тому, що у молоді був вибір. Верят в Институт интеллектуальной собственности и права, потому что принесли документы и были зачислены, а у каждого абитуриента была возможность поступить в 5-6 высших учебных заведений. Но самое важное, лучшие, те, которые учились на отлично, те, которые проявили хорошие знания во время учебы в школе, они выбрали именно наше высшее учебное заведение. Я горжусь тем, что мы создали в Киеве такой прекрасный вуз. Митрополит Онуфрій своїми очима побачив сучасний навчальний заклад, який готує кваліфікованих захисників інтелектуальної власності. Сьогодні много є учебних заведень, вузів, середніх учебних заведень. Ну, дуже мало є, скажімо, немного. Ті, які намагаються об'єднати от цю науку із духовністю. Это очень большое, вы очень правильно сказали, потому что наука – это есть меч, который, если даст человеку, образованному человеку в руки этот меч, он принесет им пользу. Если дать человеку не мудрому, не знающему духовных даст азов, начал, этот меч может быть использован, он может себя поранить этим мечом и может другим принести вред этим мечом. Поэтому очень правильно, очень приятно, что вы стараетесь это все объединять вместе. И я думаю, что от этого пользу получит не только вот это ваш институт. Я думаю, что от этого пользу получит и город Киев, и вся наша Украина. Будет полезно, потому что будут такие специалисты, такие профессионалы, которые будут понимать, что такое жизнь человека и ее цели, ее намерения в жизни. Мы хотим, чтобы студенты и будущие специалисты, не только они были профессионалами, но они чтобы и духовно обогащены были, потому что духовность и образование на протяжении веков всегда было вместе. Духовность и образование – это неразделимые части.
Після 5 років тиші вперше за довгий час в Києві буде побудований новий храм. Одне з найголовніших православних свят – Різдво Пресвятої Богородиці – разом з блаженнішим митрополитом Сергій Ківалов заклав камінь під будівництво храму Сергія Радонезького на території Київського інституту інтелектуальної власності і права. Також був проведений молебень освячення місця будівництва, а після блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій прочитав проповідь. Нове дерево, якщо ми сажаємо на землі, то ми робимо красиму землю і робимо її користь. І та храм – це є це місце, в якому люди виховуються духовно досконалими, які стають добрими, вміють прощати, вміють любити, вміють виправляти себе. І це саме це місце, храм, він для цього учбового закладу – це таке святилище, де людина буде себе очищати від наші слабості, немощі людських, і буде укріплятися Божою силою, іти вперед з наукою в одній руці, а з Богом в другій руці. Це не останній храм, який Сергій Васильович ще побудує. Ага. Це ми дякуємо Сергію Васильовичу за те, що він розуміє те, що може робити людину сильною, красивою. І він робить це для всього, поруч тим, що він виховує фахівців таких для земного життя. Він ще виховує добрих громадян для своєї держави, для України і добрих людей, які просто будуть добрими для всього світу. Я й не думав, що це таке красиве приміщення і всередині, і знаружи. І так, це, звичайно, це таланти Сергія Васильовича. Це людина, яка вже має досвід у цьому, і він продовжує творити. Неприємно, знаєте, такі люди, якщо є в нашій Україні, то вона буде доброю країною і буде мати світле майбутнє. Для нас це велика честь. Сьогодні лично блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій побував у нас на праздники. І найважливіше, що він освятив будівництво храму Сергія Радонежского. Наверное, это очень важно, потому что именно Сергий Радонежский является покровителем всех учащихся. И для нас это событие, которое войдет в летопись на многие-многие десятилетия. Ваше блаженство, благодарны мы все. Примите самые искренние поздравления вам с этим событием. И с вашего благословения сегодня мы имеем цель, чтобы через несколько лет мы построили этот храм и благословить именно на этом. Это правда событие для всех, не только студентов Национального университета юридической академии. Это событие для всей Украины. Духовно-моральне виховання молоді – одне з пріоритетних напрямків навчальних закладів, що входять в систему Одеської юридичної академії. Доказ тому – зведення майже 15 років тому першої студентської церкви Святої Великомучениці Тетяни в Одесі і відкриття в цьому році Міжнародної академічної школи Одеса, в основі якої два храми на честь преподобного Сергія Радонезького і Іоанна Богослова. Запрошені на свято в Київському інституті відзначили внесок Сергія Ківалова у духовний розвиток майбутніх фахівців. Духовность – это всегда хорошо, и я знаю, что Сергей Васильевич очень много сделает для духовности в Одессе. И сегодняшнее событие – тоже поддержка, это развитие, это моральность, и это всегда очень полезно. Сергей Васильевич Ківалов имеет достаточный опыт в строительстве не только учебных заведений, но и храмов. Но основой к тому служит, что образование и наука без духовности, наверное, значат мало. Це ще видатна подія. Тому що останніми роками не було Українською православною церквою закладені храми на території Києва. Але от сьогодні для нашої церкви історична подія, тому що був закладений камінь, освячене місце для будівництва храму. Незважаючи на ті висоти, які досяг Сергій Васильович, він не перестає, не зупиняючи, беззупинно продовжує розбудовувати для наступних поколінь нові навчальні заклади і храми. Це просто честь і хвала. Я бажаю родині, великому колективу, всім послідовникам, всім, хто за таким керманичем, успіху всім проектам.
Київський інститут інтелектуальної власності і права – це вищий навчальний заклад європейського типу, якому притаманні високий рівень освіти, застосування сучасних технологій в організації навчального процесу, використання позитивного інноваційного досвіду провідних зарубіжних вузів, модернізація матеріально-технічної бази і створення комфортних умов життя студентів. Заклад має ліцензію, сертифікат на право здійснення освітньої діяльності за вищим четвертим рівнем акредитації. Именно с этого года Институт интеллектуальной собственности и права становится самостоятельным высшим учебным заведением. Вы знаете, Украина вступила во Всемирную организацию торговли, а специалистов в этой сфере, в сфере интеллектуальной собственности, никто не готовит. И никто не взялся за это непростое дело. То есть мы, начиная с первого курса, начиная с бакалавра, готовим специалистов, помимо права, готовим специалистов еще в области интеллектуальной собственности. У нас хорошая школа есть, у нас хорошие преподаватели есть. Есть первая кафедра, которая появилась вообще в целом в Украине, это кафедра интеллектуальной собственности в Национальном университете юридической академии. На основании вот этой кафедры мы создали целый институт интеллектуальной собственности. И, вы знаете, мы оказались правы. И сегодня мы готовим таких специалистов. И такие специалисты, самое главное, нужны. И такие специалисты будут работать и будут трудиться на благо нашей страны. Особливість нашого вузу, ще не так давно, ми сьогодні говорили, президент університету відмітив про те, що ми набрали біля 1000 студентів. А ще, здається, там рік чи півтори назад, там, чи два роки назад ми набрали там 300-400 студентів. Мені здається, що якраз успіх нашого вузу, те, що президент університету Сергій Васильович Ківалов акцентує увагу на нашому структурному підрозділі, на нашому інституті. Він же знаходиться в серці нашої країни, він знаходиться в Києві, в столиці, і безумовно наші студенти географічно з всієї країни з'їжджаються саме сюди. А бренд, який створив Сергій Васильович, Одеська юридична академія, сам говорить за себе. Постійно говоримо про якість освіти і говоримо про якість вищої освіти, зокрема. Ми бачимо різні тенденції в Україні, багато випускників обирають різні університети, в тому числі і за кордоном. Але сьогодні є добрий приклад і добра нагода побачити, що понад 1000 молодих людей обрали Інститут інтелектуальної власності, і вони відчули, бачачи про ті умови, які створені тут, вони побачили тих викладачів, які працюють тут, що їхнє майбутнє, їхня освіта і їхні найкращі роки життя можуть відбуватися саме тут, в цьому інституті. Ми бачимо, що без менеджменту, без досконалого управління неможливо, щоб відбувалися такі хороші приклади університетського життя в Україні. І тому, безумовно, Сергій Васильович тут зробив надзвичайно багато, і ми сьогодні спостерігаємо, наскільки щасливі студенти і їхні батьки бути тут і розпочинати цей новий навчальний рік. Сегодня, в этот знаменательный день, в наш институт прибыло множество новых первокурсников. И, конечно же, от имени студенческого коллектива мы хотим их поздравить, пожелать им как можно больше сил, тяги к знаниям и инвестирования в свое будущее. Конечно же, хочется сказать слова благодарности президенту Академии Сергею Васильевичу Кивалову и директору института Фелику Василию Ивановичу, блаженнейшему Ануфрию, который благословил строительство студенческого храма. И ведь это так здорово, когда руководство поддерживает такие великие дела для наших студентов, ведь в скором времени мы будем иметь возможность посещать наш студенческий храм, который находится на территории нашего института, помолиться перед сессией и, конечно же, успешно ее сдать. Столичний університет – навчальний заклад із сучасною інфраструктурою, з унікальною матеріально-технічною базою. Найближчим часом на території навчального закладу з'явиться ще один сучасний студентський гуртожиток. Крім того, столиця отримає спортивний комплекс нового зразка з застосуванням інноваційних технологій. Для підготовки якісних фахівців в області захисту інтелектуальної власності тут є все. Кваліфіковані викладачі готові завжди ділитися досвідом і знаннями. Я действительно очень рад за коллектив Одесской академии. Я считаю, что в том, что она динамично развивается, это колоссальный вклад ее президента Сергея Васильевича Кивалова. И считаю, что вот его энергия, настойчивость, вот, прямо сказать, горение вот этим делом, это вот привело к тому, что академия развивается и у нее все хорошо.
в отличие, к сожалению, от многих вузов. Вообще Одесская академия – это, наверное, пример, потому что там и аудитории, и здания, и методические все пособия, все, что нужно для нормального процесса, наверное, является примером для всей страны. А в Киеве, вот я сегодня первый раз увидел это здание, смотрю, насколько оно монументально, насколько оно красиво. И вот когда студент приходит сюда, наверное, это понятие «альма-матери», вот оно, наверное, вот это оно. Я давно знаю Сергея Васильевича, знаю, насколько он энергичный, насколько он увлекающийся, насколько он правильный человек, заботящийся о детях, дающий им путевку в жизнь, старающийся. И поэтому я считаю, что вклад неоценим, поскольку если бы не было его как локомотив, то всего этого, конечно, бы не было. Сергея Васильевича даже уже, наверное, и нет смысла как-то оценивать отдельно, потому что он уже занял совершенно самостоятельное, отдельное место в истории и в очень непростые в экономическом плане годы находил возможность развивать науку, образование, создавать прекрасные учебные заведения, улучшать их материально-техническую базу. Но и свидетельство тому, что больше и больше студентов выбирают его учебное заведение. Мои первые знайомство з цим вишем. Я коли побачила саму будівлю, я спочатку не повірила, що ми приїхали туди, куди мали приїхати, куди планували. І, звичайно, коли я зайшла, я була вражена, як це не чийсь маєток. Це не чийсь будинок, не чийсь палац, це для людей, це для дітей. І це все зробив Сергій Васильович Ківалов із його мислеформа, тобто його бажання вкладати в розвиток і освіту наступних поколінь. Мене просто настільки не те, що вразило, я була приголомшена. В хорошому сенсі цього слова. І по сей день, наскільки Сергій Васильович полює в гарному сенсі за кращими кадрами, вишукує в різних областях і запрошує викладати в цьому прекрасному виші. Тут створені надзвичайно прекрасні умови для навчання, гарно зроблено все для того, щоб студенти здобували прекрасну освіту. У нас тут також неймовірно гарний професорсько-викладацький склад. І, чесно кажучи, я повірила в цей інститут і обрала саме його, адже багато було відгуків з саме Одеси про те, що там дуже гарно викладають психологію. Я вирішила, що я повинна бути, так сказати, першою, хто стане в ряди психології саме в нашому Київському інституті інтелектуальної власності та права. Преподаватели завжди готові допомогти, вони завжди все об'ясняють, очень, ну, доходчиво. Потому что бывают такие ситуации, когда ну, один преподаватель читает предмет, а второй преподаватель его принимает, когда идет экзамен. И независимо от этого, все равно материал подается похоже, и поэтому очень легко и все сдавать. Очень интересно такие это проходит. И я действительно понимаю за это время, которое я уже учусь, что я уже набираюсь ума. Я получил очень много знаний, очень так много опыта. Та же самая, которая практика здесь, нас отправляют на практику от университета. Реально дает очень много опыта в юридической деятельности для будущей работы. Поэтому я ни разу не разуверился и не разочаровался в своем выборе вуза. Спочатку мені сам зовні університет сподобався. Я була тут, приїжджала, і ми вирішили з батьками зайти. Читали відгуки. Відгуки були дуже позитивні, і як сам і вигляд університету, і так само викладачі, вони мені дуже сподобалися, і я вирішила сюди поступати. Поступила в коледж після 11 класу. Умови тут дуже хороші, особливо я живу в гуртожитку, і гуртожиток дуже хороший по порівнянню з іншими, які є, наприклад, в інших навчальних закладах. Мені тут, ну, і сам, як викладачі, вони дуже позитивні, на лекціях дуже цікаво, що подобається. У нашому інституті створені прекрасні умови для навчання. Нам преподають дуже професіональний професорсько-преподавательський состав. Я всім довольна і рада привітати нових студентів в наших рядах.
Першокурсників столичного навчального закладу чекає цікавий, по-своєму важкий, але не забутній час. Студентська практика і гарантоване працевлаштування, захоплюючи дозвілля і всебічний розвиток. Майбутнє України виховуються в стінах Київського інституту інтелектуальної власності і права.